У стародавньому Римі кожні 100 років відбувалися свого роду сторічні ігрища. У цей час здійснювалися молитви богам-покровителям, різноманітні вистави у храмах та публічних місцях. Це був фестиваль. І саме цей давній звичай, як і багато інших, підтримали римські папи, приводячи народи до християнства. Так вважав Афанасій Іванович Булгаков, доктор богослів'я, професор Київської духовної академії у 1899 році. Він знайшов історичні згадки, що в останні дні 1299 року до Риму почали прибувати паломники у надзвичайно великій кількості. Коли ж їх питали про причину цього явища, відповідали, що від дідів-прадідів вони чули, що той, хто відвідає Рим у кожному сотому році століття, при виконанні певних умов отримує повну індульгенцію. Папа Боніфацій VIII, дослідивши це питання, затвердив звичай булою, від якої беруть початок римські ювілеї. Але своїм корінням святкування ювілеїв сягає значно далі за римські столітні ігрища. Вже у Старому Завіті був відомий ювілейний рік, що відзначається кожні 50 років. Тоді виправлялися суспільні нерівності, кожному поверталася його власність, усі звільнялися від своїх боргів, що символізувало приналежність усіх до Бога і те, що все належить насамперед Богові. Початково церковні ювілеї мали святкуватися кожні 100 років, але зважаючи на нетривалість людського життя, папи Климент IV, Урбан VI та Павло II послідовно скоротили період до 50, 33 та нарешті 25 років відповідно, щоб якомога більша кількість людей могла скористатися з ювілейних благодатей. У житті церкви ювілей – це не тільки час історичного підсумку чи подяки за різноманітні досягнення за минулий період, але насамперед це є рік благодаті Господньої. Це час відпущення гріхів, відпустів, примирення між ворогами, особливе примирення з Богом. Архієпископ М'ячеслав Мокшицький так запрошував вірних до святкування ювілею 600-ліття перенесення столиці львівських архієпископів з Галича до Львова. Ювілей скеровує наші думки в сторону Бога. Його ціллю є зміцнення наших з ним відносин. Пригадуючи нам про необхідність навернення, повинен очистити, зміцнити і поглибити нашу самопожертву Богові. Реальність навернення криє в собі вибір нового напрямку життя. Повернення цілої особистості в сторону того, котрий нас покликав – Бога. Чудовою нагодою до цього є ювілейні урочистості. І з цієї ж нагоди ширше відчинені двері до скарбниці Божих благодати.